Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В ході рейду російських повстанців по Брянській області 6 квітня було завдано удару по базі прикордонників, там зазнали відчутних втрат. Про це свідчить аудіозапис з перехопленнями розмови російських військових, які опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України. За даними джерела, разом із російськими прикордонниками накрили і білоруських, які у рамках спільних навчань перебували на території Брянська. Дві колони. На аудіо, в якому рясніють матюки, очевидно, російський військовий комусь розповідає, що в селищі Запісоччя Брянської області розбили базу прикордонників. Про загиблих не знаю, але сказали, що поранених дохуя, тому що дуже дохуя швидких, говорить невідомий на записі. ГУР стверджують, що в ході вказаної події було знищено двох бойовиків окупаційної армії, значну кількість окупантів було поранено, виведено з ладу один БТР, пошкоджено іншу техніку та майно окупантів. Незважаючи на заяви керівника Кремля, протест росіян проти чинного режиму цілком можливий. Яскраве тому підтвердження останні події в Брянській області, заявили в ГУР. Напередодні організація, відома як Руський добровольчий корпус, опублікувала відео свого рейду по прикордонному району Брянської області. Факт рейду підтвердила російська влада регіону. Це вже не перша така акція даного руху. На початку березня група РДК вже здійснювала аналогічний рейд, в ході якого була влаштована ціла фотосесія біля сільського фельдшерського пункту. Російська влада тоді заявила про нібито загибель кількох мирних жителів в ході рейду РДК. Пізніше ФСБ показала кадри розстріляних цивільних автомобілів, які дуже сильно нагадували постановку. Також 7 квітня в російському місті Воронеж прогримів потужний вибух неподалік авіаційного заводу. За словами очевидців, у небі над містом було видно білий слід, який різко змінював кут у бік землі. Про це пише телеграм-канал СОТА. Зауважимо, Воронежський авіазавод збирає літаки для Міністерства оборони РФ. Крім цього, він обслуговує так званий літак судного дня, яким користується російський диктатор Володимир Путін. Раніше повідомлялося у російській Білгородській області, що межує з Україною, прогриміли вибухи. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що у Росії стався вибух на заводі, що виробляє детонатори. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.